10 травня 41-го. 500 німецьких бомбардувальників відправилися у найнебезпечніший політ у напрямку Лондона. Відчайдушна спроба поставити Британію на коліна. Увечері з Аугсбурга у тому ж напрямку вилетів ще один літак. У цього пілота своя мета. Сьогодні його останній день на волі. Цей чоловік – ідол. Навіть сьогодні. Такі люди ніколи не вчаться. Поплічники Гітлера. Гес. Заступник. Батько не раз повторював, що не згоден з цими правими екстремістами. Вони завдали Німеччині більше шкоди, ніж користі. Батько казав, вони або божевільні, або дурні. Мій фюрер, ви – це сама Німеччина. Коли дієте ви, діє ціла нація. Коли судите ви, судить народ. Гес ніколи не сходив з обраного шляху. Згадати хоча б його минуле. Він лишався вірним до кінця, жодних сумнівів. Він казав своїм рідним, що ні про що не шкодує. Як на мене, він був особливою людиною. З усіх поплічників Гітлера цей був найвідданішим. Гес завжди був трохи божевільним. І романтиком. Він сам знав про ці свої особливості. Вірив, наприклад, у лікування травами і так далі. Партія – це Гітлер. Гітлер є Німеччина. А Німеччина є Гітлер. Хайль Гітлер! Гес народився в Олександрії, Єгипет. За межами Німеччини. Як і той, ким він згодом так захопився. Родина Гесів займалася торгівлею. Їхній первісток виріс у розкошах серед еліти. Батько Геса мав усі якості справжнього німця. Геси були націоналістами. У кабінеті батька Рудольфа висів гігантський портрет Кайзера Вільгельма з вусами. На день народження він завжди піднімав бокал за здоров'я Кайзера. Кожне літо Геси проводили тут, у горах, подалі від реалій імперії. Безтурботна юність. Батько Геса бачив його ледь не наслідником престолу. Гес навчався у вищій комерційній школі і мав стати торговцем. Рудольфа не питали, чого він сам хоче.
Він почав вивчати торгівлю. І батько засмутився, коли старший син не пішов по його слідах. Він пішов своєю дорогою. Він пішов на війну. Серпень 1914-го. Усіх об'єднувала ейфорія національної єдності. Гес пішов добровольцем у перший баварський піхотний полк. Солдати були впевнені у своїй перемозі. Західний фронт. Війна в окопах. Поле бою вплинуло на світогляд молодого лейтенанта. Військовий обов'язок і відчуття безпеки. Він пише батькам таке. Міста палають. Захоплююче і прекрасне видовище. Війна. Навіть важке поранення не вплинуло на його ентузіазм. Щойно він одужав, пішов волонтером у елітні війська, у повітряний флот. Але стати героєм він не встиг. Війну програли, поки він проходив навчання. Однак він лишився вірним небу. Правда, по-своєму. Гесу, як солдатові фронту, дозволили вступити до університету без атестату. Мюнхенський університет неабияк вплинув на Геса. Генерал Хайус Хофер викладав геополітику і говорив про захоплення Сходу. Але тоді ще було надто рано для такого божевілля. Мюнхен, листопад 1918-го. Соціалістична революція і, як результат, поразка Німеччини. Та Гес швидко знайшов винуватих. Досі я не був антисемітом. Але після подій 1918-го я просто змушений був стати антисемітом. І так думав не тільки Гес. Серед мюнхенської еліти виникла таємна організація – Товариство Туле. Їхній штаб знаходився у елітному готелі. Їхній символ – свастика. Основна ідея – вищість арійської раси. Але комуністи винищили лідерів аристократичного товариства. Гесові чудом вдалося втекти. Травень 1919-го. Владі Рад прийшов кінець. Після суворої боротьби влади у Мюнхені захопили групи головорізів Фрайкорпи. Студент Гес приєднався до контрреволюції. Тут він знайшов політичний притулок. Атмосфера прокурених пивних пабів також неабияк вплинула на його подальшу долю. Ми разом мусимо створювати новий рейх, нову державу, могутню і величезну, на засадах честі і справедливості. Амінь. У 20-му батька звільнили з табору військовополонених. Рудольф прийшов, аби пограти з моїми братами у м'яча. Пам'ятаю, місіс Гес сказала нам: прислухайтеся до цього чоловіка. Чуєте, як він говорить? Це просто фантастика. Адольф Гітлер. Він буквально перевернув життя Геса. І не тільки його. У 20-му році Гес вступив до партії. Номер партійного білета – 16. А ще він вербував студентів у штурмові війська. Він завжди був налаштований войовниче. Наприклад, під час пивного путчу 23-го, коли спроба Гітлера захопити владу в Баварії провалилася. Поклоніння тим, хто загинув під час путчу,
стала своєрідним культом режиму, культом смерті. І в перших рядах, як завжди, Рудольф Гесс. Цим людям ми завдячуємо усім. Якби вони тоді не ризикнули життям заради Рейху, ніхто не зробив би цього потім. Ніхто. Та згодом цих передовиків забули. Ландсберг – незвичайна в'язниця. Там були не такі суворі правила. По центру стояв стіл. Вони могли сидіти один навпроти одного. У кутку куняв-охоронець. Я сідала десь неподалік і намагалася чимось себе зайняти. Прийшовши до влади, Гітлер призначив своїм секретарем сусіда по партії. Кар'єра Гесса почалася там, де незабаром і закінчиться – у в'язниці. Гітлер диктував йому свою книгу «Mein Kampf». Гесс писав своїй дівчині: «Я відданий йому. Навіть більше, я люблю його». Партія поступово приходила до влади. В касках та в уніформі. Гітлер уміло маніпулював людськими страхами. А за ним ішов його вірний помічник. За ними. Саме він організував виборчу кампанію. Віддано служив хазяїну і займав почесне друге місце. Вірність – абсолютний послуг. Фюрер – хазяїн, месія. А Гес – слуга, що був готовий зробити все для свого хазяїна. Гес продовжував літати. Літак партії він використовував під час кампанії і для того, аби лякати політичних суперників – лівих. Його двічі притягали до відповідальності. Його і його наречену Ільзу Прьоль. Одну із перших жінок, що приєдналися до партії. Гес не поспішав робити пропозицію. Вони все приховували. Особливо мій зять. Він не знав, чи буде правильно прив'язати її до себе. Адже то були неспокійні часи. Гітлер таки вмовив його влаштувати весілля, на якому сам був свідком. Ільза Гес була змушена ділити свого чоловіка з фюрером. У січні 33-го Гес пише до Берліна: «Моя мила дівчинко, невже це мені сниться? Я сиджу в кабінеті канцлера Рейху». Він отримав те, що хотів. Секретар Гітлера йшов за ним всюди. І був за це належним чином нагороджений. Гітлер призначив його замісником фюрера. Багатообіцяючий титул. Якби щось сталося з Гітлером, якби він помер від хвороби чи в результаті нещасного випадку, якби його убили, Гес мусив би очолити політичний рух. Гес – один із найбільш відданих рабів свого хазяїна. Німеччина рухається вперед. Мюнхен відбудовують. Нацисти поступово відбудовують свою диктатуру. У столиці під керівництвом замісника фюрера створено штаб партії, манію величі втілено у камені.
Але за цим вражаючим фасадом – складний механізм, що мав працювати ідеально на усіх рівнях. Спокуси, жорстокість. Національна соціалістична партія використовувала обидва методи. Сліпий послух став основою нового рейху. Партія – опора влади Гітлера. Гес – його помічник, відданий і надійний. Він став замісником фюрера в Національній соціалістичній партії. Але вже тоді цей титул набував іншого значення, адже режим нового рейху поступово змінювався на диктатуру, де Гітлер правив, як йому заманеться. Партія діяла як єдиний злагоджений механізм. Злагоджений механізм із суворими правилами. І цим усе сказано. Кожного, хто виділявся, суворо карали. Начальник штабу штурмових загонів Ернст Рем хотів забагато влади. Його усунули. Гес виправдав це убивство. Мовляв, усе заради добра держави. Штурмові загони віддані своєму фюреру, а фюрер відданий штурмовим загонам. Фюрер карає винуватих. Наш зв'язок зі штурмовими загонами відновлено. Ігри у владу. Замісникові також знадобився асистент. Мартін Борман. Відданий та амбітний. Не цурався брудної роботи. Майстер інтриг, що поволі підривав владу Гесса. Він був телепним, низькорослим, приземистим. Він добивався свого будь-яким чином. Часто жорстоко ставився до своєї дружини. Але до нього прихильно ставився тільки Гімлер. Всі його ненавиділи. Гес усе більше і більше залежав від свого секретаря. Як і Гітлер, Гес ненавидів нудну паперову роботу. Йому більше подобалася роль міністра іноземних справ. Коли німці-емігранти у Штутгарті зійшлися на свої щорічні збори, Гес уже був на батьківщині. Його запал був щирим, однак фатальним. Ви стоїте переді мною? Ви – представники великої нації, що не обмежена кордонами Рейху. А тепер ідіть, кажучи, Германія живе! І житиме, допоки живе Адольф Гітлер. Гесові подобалася його роль. Роль первосвященника Рейху. Ось наша клятва. Клянуся у вірності. Фюреру Адольфу Гітлеру. Присягаюся коритися йому і всім лідерам, яких він нам призначить. Гес був хорошою рекламою партії, бо ніхто не сумнівався в його відданості. І ця вірність змушувала його здійснювати жахливі вчинки. Про його жорстокість ходили легенди. Він приховував терор нового режиму під чисто німецькою бюрократією. Національне соціалістичне законодавство мало коригувати зв'язки з іноземцями. Ми кажемо «коригувати», хоча в соціалістичній Німеччині євреїв безжалісно знищували. Про це говорить і той факт,
що в самому лише Берліні половина практикуючих лікарів не арійці. Для партії Гес був фанатиком. В особистому житті – зразком порядності. Не пив, не курив, навіть не танцював. Вдома в Харлахінгу він вів тихе і спокійне життя. Церемонія хрещення його сина також була досить спокійною. Усього кілька гостей. Хрещеним батьком був Адольф Гітлер. Його ім'я увіковічнено в гостєвій книзі цього дому. Ніч 9 листопада 38-го року. Операція «Крістальнахт». Гес не знав про наказ підпалити синагоги. Він більше не входив до числа обраних. Це сталося у перший день народження його сина. Усі зібралися на церемонію хрестин. Ми саме вечеряли, коли зайшов він. Мені здалося, у нього якийсь нездоровий вигляд. Всі хотіли дізнатися, у чому справа. Було видно, що почувається він кепсько. Він не міг запобігти тому, що сталося. Але про решту він знав. І навіть підтримував це. Наприклад, Нюрнбернські расові закони 35-го року, підписані рейхсміністром Гессом. Укази про арешт єврейських лікарів та адвокатів, підписані рейхсміністром Гессом. Дозволи на гоніння євреїв в окупованій Польщі, підписані рейхсміністром Гессом. Він був відданим соратником. Він ніколи не критикував того, що відбувалося. Крім того, його віра у фюрера була непорушна. Взагалі, зовсім непорушна. Однак замісник бачив свого фюрера усе рідше і рідше. На зустрічі колишніх учасників пивного путчу у Мюнхені Гітлер чудом уцілів під час замаху. Гес побачив у цьому прояв вищої сили. Проведіння завжди було на боці фюрера. Щоб не задумували його вороги, врешті все оберталося йому тільки на користь. І на користь народові Німеччини. Втративши прихильність Гітлера, Гес почав віддалятися від реальності. Іноді його поведінка бувала вкрай дивною. Рудольф Гес намагався силою думки змусити стілець втримати рівновагу. Весь цей час він пильно дивився на нього. Щойно він втрачав концентрацію, стілець нахилявся вперед чи назад. Мені це здалося дивним. Я запитав батька, що відбувається. Виявилося, містер Гес вірить у телекінез. При укладанні угоди з Британією герцог Віндзорський прибув до Німеччини. Це був знак дружби між двома представниками великої нації. Гес тоді не розумів, що герцогова прихильність до нацистського режиму не знайде підтримки в Британії. Гітлер був присутній на зустрічі британських солдатів, ветеранів Великої війни. Це наш проект на півдні, в Бадені, у долині Рейну. Землі також обробляються. Для Гесса дружба з Британією стала мрією. Але у Гітлера була чисто стратегічна мета. Посушивши болота, ми отримали нові сільськогосподарські угіддя. Спершу британці підігравали. Мюнхенська угода. Західні сили хотіли виграти час. Вони сподівалися, що диктатор піде на поступки. Гес до цього не мав ніякого відношення.
Гітлер більше не сприймав свого заступника всерйоз. Мій зять постійно був дуже зайнятий. Часто вертався додому виснажений. Після вечері він буквально з ніг валився і засинав на підлозі спальні. Так було і на Вільгельмштрасе. Він просто лежав на підлозі. Казав, що так він розслабляється. Міг пролежати так хвилин 15, а потім підривався, сповнений сили і енергії. Гес тікав у сім'ю. Він не хотів бачити, куди диктатор веде Німеччину. Він витав у хмарах, розповідаючи про мир, коли на порозі стояла війна. Фюрер не раз наголошував, що Німеччина має стояти на сторожі миру. Ми раді бачити, що нас підтримують інші країни. Солдати інших армій також за мир. Я переконаний, що їхні голоси будуть почуті. Та ці голоси мовчали, коли Гітлер вторгся у Польщу. Бліцкриг. Миттєва перемога. Гес був задоволений. Але головнокомандувач оточив себе іншими людьми. Накази надходили зі штабу Фільхрера. Коли щось станеться зі мною на полі бою, моїм наступником буде мій товариш по партії Герінг. Коли щось станеться із Герінгом, його замінить товариш Гес. Третій командувач Третього рейху на зустрічі з Союзом німецьких дівчат. Це було справжнє приниження. Гітлер почав наступати на Францію, а Гес вважав, що війна ведеться не на тому фронті. Через 6 тижнів перемога. Залишки британської армії тікали через Дюнкерк. Гітлер зумисно їх відпустив. Гес сподівався, що так. Я пропонував Англії дружбу знову і знову. Але любов не може бути однобокою. Перемога на Заході стала персональним тріумфом Гітлера. Відтоді він почав вважати себе непереможним. Найвидатніший полководець усіх часів і народів. Він більше не слухав нічиїх порад, особливо свого заступника. Тим часом Гес зацікавився астрологією. Чи підозрював Гес, що ці зміни у поведінці Гітлера стануть поворотним моментом? Він вважав війну з Англією результатом непорозуміння і намагався знайти вихід. Але Черчилль не бажав миру з такою Німеччиною. План Гітлера не спрацював. Ні бомби, ні обіцянки не могли змусити британців передумати. Одного разу Геса запросили на вечерю. У самому кінці трапези зайшов доктор Дітріх. Він сказав: «Майн фюрер, англійці відмовилися». Я не знав, що він має на увазі. Гітлер сказав: «Що іще я можу зробити? Я не можу благати їх на колінах». Гітлер не міг, але міг Гес. Він прийняв рішення. Професор Хаусхофер, його старий учитель, виступив у ролі порадника.
Гес спробував налагодити контакт із ворогом, але британські таємні служби перехопили повідомлення. Тепер він вирішив полетіти до Британії сам. Окрім особистої образи Гітлера, це могли розцінити як зраду. Під час прогулянки з Хаусхофером він прийняв рішення. Він диктував мені промову, а я все думала, де він збирається її виголосити. Я не знала, де він збирається зустрітися з британськими офіцерами, але він взяв з мене обіцянку, що про цю промову я нікому не розповім. В Аугсбурзі він розпочав пробні польоти на месершмітах. Першого травня 41-го він виголосив тут свою останню промову. Гітлер вручає державну нагороду професору Віллі Мессершмітту. І ніхто нічого не запідозрив. Коли заступник казав фюреру, що вміє літати, підходить для військової служби і хоче продемонструвати це, ми зазвичай відповідали: «Так, гер рейхсміністр». Ми не ігнорували його прохання. Ми взяли його до уваги, і це все. Четвертого травня Гес знову поїхав до Берліна. Це була його остання поява на публіці. Фюрер виголосив промову про визначні досягнення Вермахту під час Південно-Східної кампанії. Він фактично підписав угоду зі світовим агресором Черчиллем. Тоді Гітлер мав на думці тільки одне – підготовку до російської кампанії. Він хотів ризикнути і воювати одразу на двох фронтах. Він зустрівся зі своїм заступником у кабінеті канцлера Рейху. Їхня остання приватна розмова тривала 4 години. Ходило безліч чуток щодо теми їхньої розмови. Одне ясно, напевне. Гес думав, що діє згідно з бажаннями Гітлера. Політика у ті дні нагадувала Дикий Захід. Вінету, Карл Май та Олд Шаттерхенд в дії. Це не сучасна дипломатія, яку ми знаємо в дусі Талейрана і Бісмарка. 10 травня 5.45. Гес вилетів з Аугсбурга. Тієї ночі був повний місяць. На думку астрологів, це був сприятливий період. Заступник добре підготувався. О 10.15 він уже був над узбережжям Шотландії. Він прямував до маєтку герцога Гамільтона. Гес зустрічався з ним у 36-му і сподівався, що той стане посередником. Іронія історії. Гамільтон очолив повітряні війська в Шотландії. Під його командуванням повітряні кордони держави надійно охоронялися. Та Гесові пощастило. В Шотландії оборона була слабка. Йому вдалося уникнути атаки. Ми б усе одно нічого не змогли б вдіяти. Він летів надто швидко і надто високо. Але ми сподівалися, що один літак не завдасть нам значної шкоди. За кілька миль від пункту призначення Гес приземлився з парашутом. Стрибок в нікуди. А тим часом в Берггофі ніхто нічого не знав про політ замісника фюрера. Доки не прибули його ад'ютанти із прощальним листом. Гітлер був шокований. Як міг Гес вчинити так зі мною? Це був неабиякий поворот.
Що робити? Ніхто не знав відповіді на це запитання. Всі чекали на звістку, чи дістався ГЕС до пункту призначення. Літак ГЕСа розбився в горах неподалік від Глазго. Пілот опинився на шотландській фермі. ГЕСа одразу схопили і взяли під охорону. Герцог Гамільтон прибув майже одразу. Була північ. Він хотів побачити в'язня. Я провів герцога туди, але над дверима повісив дзеркальце, аби бачити, що відбувається. Я розумів, що це дуже важлива зустріч. ГЕС сидів на ліжку і щось говорив. Дуже емоційно. Він говорив з двома старшими чоловіками. Наступного дня Лондон був схожий на руїну після повітряної атаки німців. Навіть будинок парламенту постраждав. Черчилль оцінює збитки. Про таємничого німецького пілота він дізнався тільки ввечері. Коли мій батько розповів Черчиллю і першому секретареві про ГЕСа, Черчилль запитав: «Ви хочете сказати, що німецький офіцер, замісник фюрера, у нас в руках?» Він дивився на мого батька так, наче в того галюцинації. Мій батько підтвердив сказане. Черчилль відповів: «ГЕС це чи ні, а я маю його побачити». Тим часом у Берхофі також оцінюють ситуацію. Що подумають союзники Німеччини? Гітлер спершу вагався, а тоді почав діяти. Разом із Борманом вони зробили заяву по радіо. В суботу, 10 травня, о 6 годині, рейхсміністр ГЕС вилетів з Аусбурга. Це був політ в один кінець. На жаль, лист, якого лишив по собі ГЕС, свідчить про серйозні порушення психіки. Можливо, товариш ГЕС страждає галюцинаціями. Фюрер наказав негайно арештувати ад'ютантів ГЕСа. В гестапо показали лист, чи, можливо, копію листа, якого ГЕС начебто лишив фюреру. Одна фраза мене там вразила. «Благаю, не чіпайте моїх людей, моїх ад'ютантів, водіїв, помічників». Отже, він передбачав, що Гітлер може зірвати свою лють на них. Напевно, він про це думав. Гнів кипів з обох сторін. ГЕСа помістили в лондонську вежу. Він прибув у тяжкі для Британії часи. Черчилль боявся, що Радянський Союз подумає, нібито британці ведуть переговори з нацистською Німеччиною. Сталін усе ще був союзником Гітлера і ігнорував попередження про атаку німців. Після перельоту ГЕСа Сталін перестав довіряти Черчиллю. Однак він підозрював не того. У нас була секретна місія – переконати Сталіна, що Гітлер дійсно планує атаку на СРСР. Тож в нас буде ще один союзник – Росія. Радянські танкові дивізії спробували зупинити атаку, але наші війська невмолимо прямували вперед. Гітлерова операція «Барбаросса» поклала край усім планам ГЕСа. Гітлер нарешті міг розпочати фінальну стадію своєї кампанії – захоплення Сходу. Політ ГЕСа ніяк не вплинув на лідерів нацизму. Довіреною особою фюрера став Мартін Борман,
Замісника Гітлер так і не обрав. Гітлер сказав, що вимагатиме видачі Геса, якого згодом стратять за зраду. Прощальний лист Гітлеру. Зі своєї в'язниці Гес розумів, що його план провалився. Він почав шукати причини. Навіть вчинив 3 спроби самогубства. Чотири роки потому. Німеччина. Країна в руїнах. Нюрнберг. Колись Гітлер збирав тут своїх союзників. Тепер тут судять його приспішників. Повернення шокувало Геса. Він досі жив у світі, який покинув 4 роки тому. Звинувачувані виглядали жалюгідно. Усі мали занедбаний вигляд. Всі ці великі люди тепер викликали тільки співчуття. Вони були вдягнені в лахміття, худорляві настільки, що одяг на них просто висів. Вони сиділи на лаві підсудних, як зборище жебраків. Гесу пред'явили усі звинувачення, хоча він опинився у Британії задовго до Голокосту і вторгнення в Росію. Якщо буде доведено, що підсудний не годиться для суду, звинувачення з нього знімуть. Сам підсудний зробив наступну заяву. Моя амнезія – це всього лише стратегічний хід. Хворий? Гес вдавав, що страждає на амнезію. Це результат лікування чи порушення психіки? Через 2 тижні Гес робить сенсаційну заяву. Я з власної згоди присвятив стільки років свого життя служінню найвеличнішому сину свого народу. Обвинувач від СРСР вимагав страти. Зрештою, Геса присудили до довічного ув'язнення. Та промова, мабуть, була надто сувора. Занадто. Гес зізнався, але його зізнання були позбавлені мук совісті. Навіть якби я міг, я не стер би цього з пам'яті. Я служив великому сину своєї нації, найвидатнішому за останнє тисячоліття. Я виконував свій обов'язок перед моїм народом, як німець, як націонал-соціаліст, як відданий послідовник фюрера. Я ні про що не шкодую. У стінах Шпандау він усе далі і далі відходив від реальності. Його ізолювали від решти в'язнів. Усі вони до 66-го вже вийшли на свободу. Бальдур фон Ширах, колишній лідер молодіжного руху, у тому числі дітей Гітлера. І навіть Альберт Шпеєр, міністр озброєння. У Шпандау лишився тільки Гес. Відбував покарання за всіх. Після того, як фон Ширах і Шпеєр отримали свободу, 1 жовтня 66-го була підписана петиція. Ми відправили її главам союзних держав, папі Римському та іншим впливовим людям. Батько дізнався про це і написав нам листа, в якому сказав:
Чув, що ви просите милосердя. Просто знайте, я не хочу плям на своїй репутації, як генерал фон Штейн, що просив прощення у Наполеона. Я ціную свою честь більше, ніж свободу. До 69-го Рудольф Гес не дозволяв рідним навідувати його. Однак його усе ще цікавила астрономія. Про свій славетний переліт він мовчав. В кінці ми випросили для нього спеціальне ліжко, де він міг не тільки лежати, але й сидіти. Почувався він непогано. Мав чудовий апетит, був неперебірливий щодо їжі і їв досить багато, як для людини свого віку. Він міг сам складати собі меню. Страви для нього готували окремо, без солі, через іпохондрію. Більшу частину дня він дивився телевізор. Особливо полюбляв змагання з тенісу і футболу. Щомісяця тут змінювалася варта. СРСР зробили все, аби один із найбільш цінних в'язнів нікуди не втік. Його стерегли не гірше, ніж кордони з Західним Берліном. Гес став яблуком розбрату. Леді та джентльмени, настав час покласти край цьому деспотизму. Усі відомі політичні діячі виступали за його звільнення. Це літній чоловік. Йому вже 92. В нього більше нема надії. Які людські цінності виправдовує це ув'язнення? В епоху Гітлера не було милосердя. А тепер? Але замісник Гітлера не знав милосердя. Доки не настала епоха Горбачова. Але в'язень, якому виповнилося уже 93, жити не хотів. Коли я бачив його востаннє, він постійно щось просив, то одне, то інше. Жалівся на здоров'я, біль у животі, а за два-три навіть місяці до самогубства він перестав скаржитися. Берлінський аеропорт, полудень. Вольф Рюдігер Гес, син заступника Гітлера Рудольфа Геса, приїхав до Берліна після вчорашньої звістки про смерть батька. Він хоче домовитися про передачу тіла. Рідні вважають, що його вбили, і навіть знають чому. Які причини були у британців убивати його? Я вам зараз розповім. За 20 років до його смерті керівники союзних держав привселюдно заявили, і в мене є письмове підтвердження, що готові відпустити Рудольфа Геса. Вони знали, що можуть заявити про це у голос, бо росіяни усе одно оскаржать рішення. Невже Рудольфа Геса убили? Після його смерті постало ще більше питань. Лишилася передсмертна записка. Пишу за кілька хвилин до своєї смерті. Тим, кого люблю. Дякую за все. Рідні вважають, що це підробка. Я придивилася до форми і змісту листа. Мій свекор був дуже педантичним, а лист не підписаний. В кінці фраза, яку він не використовував, відколи у його сина з'явилися діти. І ще одне, про дітей взагалі не згадується, а він ними пишався. Він мав би попрощатися. Експерти не виявили доказів підробки. Рідні наполягали на проведенні повторної автопсії. Результати суперечили попереднім висновкам і стали основним аргументом теорії убивства.
Наші дослідження нічого не показали, а ми уважно перечитали кожне речення. Ми не знайшли нічого, що стало б підтвердженням якого-небудь зовнішнього втручання. Літній будиночок у Шпандау. Дріт, що був обмотаний довкола шиї покійного. І так званий свідок. Він казав, що двох представників секретних служб відправили до в'язниці в американській уніформі. Саме вони задушили мого батька. Це сталося 17 травня. У цей день. Головний свідок. Рудольф Гес лежав на спині, а двоє офіцерів в уніформі, один високий чорнявий, інший низькорослий, стояли біля нього як убивці. І схожі вони були на професійних убивць. Двоє невідомих в американській уніформі. Одного ми знайшли. Наскільки я зрозумів, мали на увазі мене і ще одного санітара. Це нісенітниці. Ми навіть не були знайомі. Більше в кімнаті нікого не було. Окрім нас, нікого. Смерть Рудольфа Гесса. Доказів убивства не знайшли. Однак справу ще не закрито. Цікава історія, правда ж? Сповнена таємниць і загадок. Є про що розповісти. І не тільки в книжках, а й по телебаченню. Думаю, вважаю, це дуже непоганий сюжет. Останній політ Гесса. Похорон мусили перенести, адже праві екстремісти оточили цвинтар. Однак ідеї, в які так фанатично вірив Гес, не померли разом із ним.